вийдемо на контакти. Привіт, українці, секундочку, киньте, бля, повідомлення, чи чуєте, чи не чуєте. Так, всі чують. Невідомо, поки кому будуть кричати, це просто сказали, вони додивляються відео. Під стін райвідділку. Переключаю вас, є в нас невеличка приємна новина. Доброго дня, українці. Голосно. Так сталося, що за ці два дні вийшло так, що ми пройшли розвідку. Я би хотів поділитися з цим усім, з тим, що ми пройшли, хотів поділитися з усією Україною. З самого першого дня ці всі беркутівці, ця вся сволота, яка дозволила собі бити простих людей, жінок, яких захищали хлопці з батальйона «Донбас», військові, ця вся наволоч, я би хотів, щоб ви так само приділили максимум зусиль для того, щоб показати їх, роздрукувати всі ці відео, по максимум ці всі фотографії повитягувати, порозклеювати їх по школах, де вчаться їхні діти, щоб всі знали цих героїв. З другої сторони, я хочу вам повідомити, що з початку, коли ми сіли у автозаки, всі слідуючі правоохоронці поводилися з нами по-людськи. Хлопців з першого дня пригощали сигаретами. В слідчому відділенні хлопці, які розслідували ці справи, ми особисто з Ванням були в одному кабінеті, там сиділо біля 8 хлопців. Я чувствував себе так, як між своїми хлопцями. Вони все розуміли, все прекрасно, так само їм надоїла ця вся система. Після чого ми... Що ще там було, Ваня? Куди нас було відправили? Після цих усіх. Тимчасове отримання ізолятора. Там так само хочу вам повідомити, що ці люди адекватно до нас відносилися. Одна проблема у цієї України – це є 20, може 10% цього беркутівця, які служать цій владі злочинні. Другі правоохоронці, може ми вам заявити, я хочу сказати, що от просто-напросто із цими мужиками, з якими я вчора познайомився, мені гордо навіть було в тюрмі. Все, дякую. Слава Україні! Героям слава! Дозвольте мені додати, діло в тому, що завдяки... Представтеся, будь ласка. Анзор Сарі...